4 рази протягом доби армія Російської Федерації обстрілювала Очаківську громаду. Навчання ДСНС тривають у Вознесенському районі Миколаївщини. Відпрацьовують навички при радіаційній загрозі. Меморіальну дошку на честь загиблих працівників зоопарку відкрили сьогодні у Миколаєві. Миколаївська обласна військова адміністрація з посиланням на повітряне командування «Південь» повідомляє, сили протиповітряної оборони на території Миколаївщини знищили 2 розвідувальних безпілотники «Мерлін-ВР». Також, за інформацією військової адміністрації, протягом доби 17 серпня армія Російської Федерації 4 рази обстріляла Очаківську громаду. Російські військові з артилерійської зброї били по акваторії міста, поранених немає. Двічі обстріли з артилерії фіксувалися і на території Косорубської громади, також без поранених. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Керівництво Миколаївської обласної військової адміністрації аналізує якість медичної допомоги в області та місті, отримуючи відгуки людей на електронну пошту. Про це під час брифінгу сказав очільник обласної адміністрації Віталій Кін. Станом на 18 серпня їх понад 300. Нічого критичного немає. Ми б'ємо на декілька, скажімо так, розділів. Розділи – це термінові. Це те, що легко виправити силами лікарень через недбалість, через не знали, ну, і будь-які інші причини. Це такі, як кондиціонери, туалети, сітки, черги, фонди і таке інше. Це все зараз є завдання виправити до 15 вересня. Контролює, відповідає за це Табунчик Антон Вікторович за виконання. Місто погодилося виконати те, це виправити. Область також. Це стосується всіх. По місту також додатково депутатський контроль буде здійснювати Домбровська Тетяна. На Миколаївщині на території Вознесенського району відбулись дводенні командно-штабні навчання, в яких взяли участь представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, органів цивільного захисту, обласної влади та Енергоатому. За легендою навчань, через ракетний обстріл з боку Російської Федерації сталися численні пошкодження обладнання Південно-Української атомної електростанції. На 2-му та 3-му енергоблоках увімкнулися резервні дизель-генератори. Відбулася також радіаційна аварія течія першого контуру. Швидкості вітру приблизно 3 метри за секунду хмара почала рух в бік Олександрівки. Учасники навчань відпрацьовували теоретичні та практичні навички подолання наслідків аварії та евакуації населення в межах 30-кілометрової зони навколо атомної електростанції. Для цього встановили знезаражувальні рамки, розгорнули штаб та містечко із медичною, психологічною та рятувальною службою. Загалом у заході задіяно понад 200 людей та 56 одиниць різної техніки, розповів Георгій Решетілов, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Це не те, що ми чогось очікуємо, тим більше найближчим часом. Це для того, щоб кожний напрямок чітко розумів, що і в якій ситуації робити. В тому числі з теоретичним відпрацюванням багато питань ми відпрацьовуємо практично, перевіряючи, хто і як готовий. До початку війни плани по обстрілам і можливим витоку радіації з Південно-Української атомної електростанції не розроблялись ні на державному, ні на регіональному рівні, обласному рівні, підготовлений і затверджений план відпрацювання сили засобів, в тому числі пов'язаних з ракетними обстрілами атомної електростанції. Не хотів залишатись осторонь. Про загиблого сина Дмитра Резніка розповідають батьки Надія та Леонід. Дмитро був заступником завідувача відділом копитних тварин зоопарку. Добровольцем став на захист країни у лютому 22-го року. 1 липня 2023-го загинув під Херсоном. Він казав, це не просто якась операція. Він каже, це дуже загарбницька війна. Каже, ми хто ж должен, каже, захищати. І тебе, каже, мама, і папу, і всіх нас, і нашу землю, каже, треба захищати. І він пішов, він так хотів жити, він не думав помирати, не хотів помирати, але так трапилось. І він собі завів блокнот, понаписував там плани, які він буде робити, як закінчиться війна. Але не судилося. 2 липня 2023 року на Донеччині внаслідок мінометного обстрілу загинув Павло Шевченко. Чоловік доглядав за тваринами в акватераріумі зоопарку. У нього залишилась дружина та син, який також нині у війську. Він все время хотів іти воювати. Син воює.
Він каже, що я хочу сина, і пішов воювати. Він казав, що я піду, треба, я піду. Він пішов. Прийшло время його, він пішов воювати. Ми з ним побалакали 1 числа, 2 він вже погиб. Вже на связь не виходить. Один працював, ще й ріка не було, другий працював більше 15 років. Але і один, і другий для нас дуже важливі для зоопарка, для колектива, для історії зоопарка. І тому ми вирішили зробити цю доску, щоб це залишилося в історії, щоб люди, приходячи в зоопарк, бачили, і що зоопарк не стоїть осторонь при цій страшній війні. Нині 10 працівників зоопарку перебувають у лавах Збройних сил України, розповів Володимир Топчий. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. В Миколаєві презентували проєкт «Політика інклюзії. Навчання для безбар'єрного майбутнього». Він має на меті полегшити доступність до різноманітних послуг людей з інвалідністю через навчання ефективні комунікації з ними держслужбовців, представників підприємств та організацій. Над програмою працювали представники організації «Союз осіб з інвалідністю», повідомила представниця урядового уповноваженого осіб з інвалідністю Миколаївської області Ольга Степаненко. Хочемо сказати, що проект буде включати декілька модулів, тобто від толерантного ставлення до жестової мови, до розшифровування державно-будівельних норм для того, щоб керівник завтра, встановлюючи пандус у себе, знав, який кут нахилу повинен у нього бути, і принаймні елементарно, яка ширина одвірок має бути для того, щоб завтра цим ходом скористалася людина, яка користується кріслом колісним і є людиною з інвалідністю. Приблизно 2-3 тижні ми готові віддавати на одну структуру, чи знову ж таки, наскільки їхній рівень комунікації з людьми з інвалідністю. Ми першочергово зайдемо уже з вересня в наші соціальні структури на півроку. Якщо ми здобудемо фінансування, то це буде рік. Це одне з миколаївських кафе. З 5 години ранку працівники на роботі. Треба приготувати 275 порцій гарячої їжі. Порции обозначены вес стабильно, то есть, допустим, вот сейчас девочки насыпают рис 150 грамм, капусточка 50 грамм, а голень, борщик 250 грамм. А це пункт видачі. До першого та другого волонтери додають пакунок із печивом та пляшку негазованої води. Обіди видають внутрішньопереміщеним особам, миколаївцям, що постраждали від війни, пенсіонерам та нужденним. Ми ще самі не знаємо, але дуже вкусно тут дають. У мене муж інвалід війни першої групи, дуже доволений. Настрій то, що треба. Хорошо, хороше настроєння. Дякую, що ви даєте нам це, не даєте бути голодними. Крістіна Саакян долучилася до волонтерської діяльності у червні 2023 року. Сьогодні жінка разом з колегами облаштовувала пункт та видавала обіди. Розповідає про свою мотивацію. Мої діти, я хочу, щоб вони мали гарний приклад, а як я знайду ще гарний приклад, як не волонтери. Вони бачать, вони навчаються. Тобто я вважаю, що це дуже гарно, це краще, ніж просто вони ходили б десь гуляли. Тобто вони залучені, всі три доньки мої залучені теж до волонтерства. Перебирають іграшки, старша виносить постіль, вона вже в третьому класі майже, то вона знає вже розміри, ми їй кажемо, вона виносить. Проєкт називається «Добра кухня». На Миколаївщині триватиме 4 місяці. Наразі декілька населених пунктів, які чекають на цю допомогу. Поки у нас цей місяць проходить так, пілотно, скажімо, ми розпочали. Люди з населених пунктів дізнались про це. І зараз ми отримали звернення ще до трьох населених пунктів. Окрім гуманітарної складової, волонтери дбають про довкілля. Їжа у екологічному посуді. Посуд він паперовий, але громадяни, які отримують їжу, і вони реєструються, і, до речі, на наступний день, наприклад, приносять нам вже миту тару для того, щоб ми могли здати її як картон на переробку. Тому це в цілому унікальність цього проєкту. Громадська організація планує охопити і Херсонщину.
мають залучити щонайменше 70 волонтерів і роздати 17,5 тисяч обідів. Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв. Проспект Центральний – це зона відповідальності адміністрації Заводського району. Фахівці розпочинають з фотоательє. Вказівники з перерахуванням послуг надруковані українською, англійською та російською. Побачивши камеру, працівниця салону спочатку висловлює протест – державною. Потім обіцяє ситуацію виправити. У вас вивіски на російській мові? На українській мові, тобто, ну, це стара реклама, ми її взагалі можна не робити. Потрібно зняти. Попереджаємо та інформуємо вас. Навпроти фотоательє – ресторан. Дівчина, яка працює у закладі, знімає з паркану зовнішню рекламу. Але службовців зацікавлює магазин канцтоварів. Тут російська мова на вивісці. Інформують про це працівницю торговельної зали. Претензій у відповідь немає. Кран ми вже замовили, вивіска є, тільки залишилось замінити його все. Внизу вже обклеєне все. Наступний об'єкт інспекції – торговельний центр. За словами фахівців, це місце вже перевіряли. Тут також були проблеми з вивіскою. Ви повинні змінити вивіску. Ми змінили там золотий. Золотий лев? Так. Да. А подивіться. Як ви змінили? Ну, о, змінили букву. А, ви те, так вийшли. Золотой, ми поміняли одну букву. Золотий. Золотий лев. Так. Заходимо до ще одного торговельного центру. Тут інспектори також не вперше. Банер, вивіска на дверях, рекламні буклети всередині – російською. Усі ці претензії фахівці хочуть озвучити власнику будівлі, але чоловіка, як і раніше, немає. Охоронець дає номер телефону свого керівника. Ви взагалі знаєте, що є закон про єдину державну мову? Який час вам потрібен для того, щоб ви змінили? Ну, вам необхідно терміново це зробити. Такі інспекції практикують з березня цього року. Зазвичай двічі на тиждень, каже заступниця голови адміністрації Заводського району Світлана Чепішко. Станом на 17 серпня перевірили близько тисячі об'єктів. Ми перевіряємо об'єкти торгівлі, сфери послуг та підприємництва. Повинні бути вивіски, показчики, оголошення державною мовою. Більшість власників оперативно реагують на зауваження. Але трапляються випадки, коли підприємець виїхав за кордон, а його працівники посилаються на це, аби нічого не змінювати, говорить Світлана Чепішко. Складаємо акти, виписуємо приписи. Якщо наразі ще не виконуються наші приписи, то матеріали направляються мовному омбудсмену. Представники мовного омбудсмена мають право складати адміністративні матеріали згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. За порушення вказаних норм закону судові особи відповідно до статті 188 зі значком 52 Кодексу України про адміністративне правопорушення несуть відповідальність, яка за різні, в різних сферах скоєні правопорушення, складає від 200 до 400 неоподаткованих мінімум доходів громадян, але при повторності протягом року від 500 до 700 неоподаткованих мінімум доходів громадян. За 17 днів серпня працівники адміністрації Заводського району та їх колеги з міськвиконкому перевірили 120 закладів, виписали 21 попередження. Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.